Мої вітання, і зараз до вашої уваги набір для чоловічого здоров'я і чоловічої сили. Це еліксир чоловіча сила, капсули оновлення життя противозапальні. Ось так вони виглядають, в коробці 30 капсул. Москулофітам – це амінофіт, аналогів цим вітамінам немає в світі. Ось так виглядають ці жувальні таблеточки. Продукти 100% натуральні. Не містять цукор та спирт. Для замовлення або більш детального опису кожного продукту пишіть мені в коментарі або особисті.